новостворена Подільська районна рада представляє спільні інтереси 12 територіальних громад. Багато з них є молодими. Сьогодні вони проходять нелегкий шлях становлення. Доводиться вирішувати чимало проблем. Тому керівництво та депутатський корпус районної ради допомагають громадам вирішувати важливі для них питання. Так, 22 листопада з робочим візитом до молодої Кодимської ОТГ завітали голова Подільської районної ради Софія Ходюк разом із своїм заступником Миколою Соколовим. В рамках візиту відвідали міську ДЮСШ. При Кодимській спортивній школі діє секція тхе-кво-н-до. На заняття до тренера Юрія Сегая ходить більше 30 дітей різного віку. Східне бойове мистецтво успішно освоюють і хлопці, і дівчата. В своєму арсеналі мають уже чимало спортивних здобутків. Задля безпечних та ефективних занять не вистачало лише спеціального покриття для підлоги. Тож депутатський корпус виділив кошти для придбання матів та спортивного спорядження для юних спортсменів. Дети, к нам сьогодні прийшли високі гості, посмотреть, як ви займаєтесь. Добрий день. Здравствуйте. Мы пришли к вам сегодня в связи с тем, что около 3-4 месяцев назад вы к нам обращались, чтобы мы вам купили необходимый инвентарь. Вот. Тогда на сессии районной рады бюджета за поданням міського голови було прийнято про те, що ми виділяємо ці кошти, і ми хочемо дізнатися, чи все ви придбали, чи все добре, чи все гарно працює. Так, ребята, все нормально? Так. Чарют, дружно скажем большое спасибо. Чарют, за мира! Без этого корта мы все время мы отставали от класса других спортсменов. А теперь мы уже вот на этом корте постараемся защищать достойно честь нашего города. І спомінати вас добрими словами. І Подольського району. І Подольського району, так. Кожна громада піклується про те, щоб діти займались добре, щоб у них було місце, і інвентар необхідний, і таке інше. В кожній громаді розвивається свій вид спорту. Можу сказати так, що саме у нас в районі всі заклади зберіглись. Немає ні одного закладу, який ліквідовано або громада не хоче утримати. Ми в цьому допомагаємо. До нас звернувся голова Кодимської громади та депутат районної ради Гончаров Олександр. І на сесії районної ради ми проголосували за те, щоб виділити кошти на придбання цього інвентаря. І от зараз, як ви бачите, інвентар придбаний. І от ми зараз будемо дивитися на те, як діти в цьому інвентарі вже займаються. Тхе-кво-н-до покликане не лише зміцнити здоров'я та навчити дітей самообороні. Бойове мистецтво привчає постійно працювати над собою, над розвитком духовності і інтелекту. Кажуть батьки вихованців, тому із задоволенням приводять дітей на заняття до Юрія Сегая. У мене тут займається дочка та син. Дуже подобається цей вид спорту. Вони обрали це. Велика подяка депутатам за те, що нам виділили мати ось для займання цим видом спорту. У мене тут син займається, йому 8 років, і дочка, їй 5 років. Я вважаю, що фізичне розвиття дітей дуже важливо. Тут хороші тренування проходять, хороший тренер у нас. Хочу поблагодарити громаду, раду за те, що дають можливість дітям займатися. Назад,
Очільниця Подільської райради Софія Ходюк переконана, аби діти росли здоровими та успішними, потрібно створювати для цього всі необхідні умови. Тому, окрім спортивного інвентарю для секції тхе-кво-н-до, разом із депутатами привезли для спортивної школи ще й інші спортивні та технічні засоби. Юрій Сергійович, ми хочемо подякувати вам, дітям, які нам сьогодні показали такі дуже чудові трюки. І видно, що ви дуже багато працюєте. Ми в вас віримо і віримо, що через декілька років ви будете нам привозити тільки перші і золоті місця. Тобто бажаю вам здоров'я, головне, щоб у вас були сили завжди займатися і тільки вперед. І ми хочемо разом з колегами в вашій школі також цю газонокосарку для того, щоб ви могли, окрім цих спортсменів, ще виховувати гарних футболістів. Це вам. Я хотів би висловити слова подяки за те, що ви звернули увагу на нашу школу, за те, що ви допомогли з придбанням цього інвентарю, газонокосарки, для того, щоб наші діти могли займатися спортом, досягати найвищих результатів. Большое спасибо сказати нашому депутатному корпусу, потому что вот благодаря им и новому руководству мы достигли, вот не то что достигли, а исполнили нашу мечту. В свою очередь мы обещаем держать планку выше.
Дитячо-юнацька спортивна школа знаходиться на балансі Кодимської громади. Проте на закупівлю дороговартісного обладнання коштів не завжди вистачає, тож звернулись за допомогою до районних депутатів. І на черговій сесії Подільської районної ради було одразу прийнято рішення про виділення необхідної суми коштів для розвитку спорту на Кодимщині. Софія Станіславна і главі адміністрації, і депутатам районного совету, що вони пішли нам на зустріч, виділили кошти. Огромное им за это спасибо. Я действительно очень люблю детей, и это будущее нашей Украины. И мы будем делать все, чтобы дети были здоровы и занимались, и имели для этого все необходимое. Я вважаю, что это добрая справа, яка зроблена спільно и міською радою, и районною радою, и депутатським корпусом. Ми маємо результат, будемо надіятися на нові успіхи, досягнення і перемоги. Продовж візиту до Кодимської громади голова та депутати Подільської районної ради обговорили ще чимало нагальних питань та шляхи їх вирішення. Тож робоча зустріч стала запорукою подальшої плідної співпраці на благо розвитку Кодимщини.